Що таке аптека? Аптека – це такий магазин, там, де продають різні ліки для людей, для тварин. А навіщо треба аптека? Аптеки потрібні, щоб лікувати людей. А звідки там ліки беруться? Вони беруться там, тому що люди їх роблять і привозять в магазини. Хто ходить до аптеки? До аптеки ходять люди, діти. Ти ходиш до аптеки? З мамою. А сам? Ні. А чому? Тому що самому мені мама не дозволяє. А бабусі, дідусі ходять? Так. Да. Ходять. Що вони там роблять? Вони там купляють для себе ліки спеціальні якісь, ліки, щоб лічити себе. Скажи, тварини ходять до аптеки? Ні, а люди – да. А чому тварини не ходять? Тому що вони не можуть відкрити двері і в них нема грошей. Їм ліки не продадуть? Так. Да. А де тоді ліки взяти тваринкам? Їм дають тільки ветеринари, записують, а люди потім їм купують ці ліки. Аптека – це такий магазин, де багато різних ліків, якщо людина захворіла. І що вона там роблять? І там різні ліки купують. Хто ходить до аптеки? Тільки такі люди, які хворі. Щоб купити собі якісь ліки. Ти ходиш до аптеки? Ну, тільки коли я тільки в фола ходжу з мамою. А тварини ходять до аптеки? Да, до ветеринара. Це такий лік, який їх лікує. І що тваринки роблять в аптеці? А їх просто записують і приходять. Люди своїми тваринками. Аптека це такий магазин, де купляю всякі ліки. От, наприклад, рибний жир. Я по передачах бачила рибний жир. І сьогодні є жир, але забула який. А хто ж ходить до аптеки? До аптеки ходять люди хворі, яким треба ліки. А бувають, за них ходять і знайомі. Звідки в аптеці беруться ці ліки? В аптеці беруться ліки і їх виготовляють на заводах буває. Деякі люди зможуть самі робити ліки. Ти ходиш до аптеки? Да, я ходжу до аптеки. Мама мені, у нас тепер цілий місок лікарств. Цілий місок. А навіщо вам цілий місок? Нам цілий лісок, щоб лікуватися. От мені мама купила від гола, промиваюся, щоб на шкірі не було ніяких поганих ран. А скажи, тваринки ходять до аптеки? Тваринки не можуть ходити до аптеки. Це люди лише можуть їх водити до ветеринара. А де тоді їм ліки купувати? Де їм ліки? Можна їм ліки купувати, от, наприклад, в котячих магазинах. Можна купувати в котячих магазинах. А якщо крокодил захворів? Ну, якщо крокодил захворів, то це право зоопарку. Це зоопарк буде лічити. Що таке аптека? Аптека – це такий магазин, він працює там, де АТБ, просто там ліки продаються, ну, таблетки, капать в ніс, капать в глаз. Коли туди ходять? Коли туди ходять, коли треба, щось, ну, око заболіло або нос заболів. А скажи, ти ходиш до аптеки? Да. І що ж ти там купуєш? Я купую, для мене боліли очі, то і мама мені купляла мазь
і каплі. А хто найчастіше ходить до аптеки? Люди, які заболяють дуже часто. Тварини ходять до аптеки? Ні. А де вони ліки купують? Вони не купують, тому що якщо в них лапа болить, то вони не можуть ходити.